Я прожив один більше 100 днів у суровому світі Roblox Apocalypse. Опинившись посеред зруйнованого міста, мешканці якого перетворилися на зомбі, я почав будувати власний дім для того, щоб вижити. Небезпека, дивні мутації та різні секрети – це все чекало на мене у цьому зруйнованому світі Roblox. Опинившись посеред зруйнованого міста, я відразу помітив радіо. Увімкнувши яке, я зрозумів, моя задача не лише вижити, а й знайти і відновити зруйновані електростанції. Але я навіть не очікував, що вже з першого кроку на мене будуть нападати зомбі. Як добре, що в мене була з собою дерев'яна битка, якою я зміг себе захистити. І тут мені вдалося знайти кращу ближню зброю, тепер мені набагато спокійніше, бо я зможу краще себе захищати. Але саме головне – це знайти паливо для генератора, щоб у моєму новому домі з'явилася енергія. Зібравши все паливо, яке мені вдалося знайти, я відразу рушив до своєї бази, щоб закинути його у генератор. Але як тільки я закинув пальне до генератора, до мене прибігли зомбі. Мабуть, зрозуміли, що в місті з'явився хтось живий. І ось тепер, коли в мене з'явилася енергія, я можу подивитися, де знаходиться перша електростанція. Але я розумів, чим далі буду заходити в місто, тим більше зустріну зомбі. Тож спочатку я вирішив зібрати ресурси для верстака. Ну і звісно, що треба було збирати все пальне для генератора. Деякі будинки в місті були настільки зруйновані, що від них майже нічого не лишилося. Але мені все ж таки вдалося знайти тут хоча б якісь ресурси. Зібравши достатню кількість ресурсів, я нарешті скрафтив предмети, які мені потрібні для виживання, але те, що сталося потім, мене просто шокувало. Першу ж ніч на мене напала хвиля зомбі. Ось такого я точно не очікував, але мені треба було захищати мій новий дім. Переживши першу ніч, я відправився на пошуки їжі і знайшов невеличкий ресторанчик, але тут також на мене чекали зомбі, тож мені довелося з ними швиденько розбиратися та позбирати всю їжу, яку я тільки міг тут знайти. Відкривши мапу, я помітив, що в місті є заправки, а це означало, що я там можу знайти паливо для мого генератора, тож одразу вирушив туди. І я дуже зрадів, коли побачив, що дійсно тут можна буде збирати пальне для генератора, тож швиденько почав його збирати. У деяких частинах міста я помітив ось такі невеликі укриття, в яких також знаходилися зомбі, але, на жаль, нічого цінного мені тут знайти не вдалося. І облаштуватися тут також не можна, бо тут дуже небезпечно. Тож мені довелося продовжити свій шлях у пошуках ресурсів. Побудувавши декілька грядок з моркви, я нарешті заспокоївся. Відтепер мені не треба хвилюватися, що у мене закінчиться їжа. Але цієї ночі також прийшли зомбі, і мені довелося від них відбиватися. На 5-й день я нарешті знайшов дальню зброю, а це означає, що тепер я можу відправитися на першу електростанцію, щоб її відновити. Головне, щоб мені вистачило патронів, тому що зомбі на вулицях дуже багато. Але наступна ніч стала ще жахливішою, бо почався кровавий місяць, а це означає, що зомбі стали більш голодні. Проте мені все ж таки вдалося їх перемогти і захистити свою базу. Вранці я почув звуки літака і побачив, що він скинув якийсь вантаж, тож одразу вирушив в місто, сподіваючись, що там знайду якісь цінні ресурси, які допоможуть мені вижити в цьому апокаліпсисі. Але я навіть не уявляв, що у місці, де знаходиться цей вантаж, буде так багато зомбі. Сподіваюсь, мені вистачить на них патронів. В цьому ящику виявилося дуже багато цінних предметів: метали, аптечки, патрони, їжа, а саме головне – нова зброя. Тож я швиденько все це позбирав і вирушив додому. На 18-й день я вирішив сам скрафтити ящик для патронів, щоб робити їх за допомогою металу, бо знайти патрони в місті ставало все складніше. А кожна наступна ніч, яка наставала, приносила з собою все більше зомбі, і виживати ставало все складніше.
На 21-й день я нарешті відправився до першої електростанції, але навіть не очікував, що там буде так багато різних зомбі. Проте мені треба було з ними всіми розібратися, бо моя ціль – відновити всі електростанції. Також тут мені вдалося знайти досить багато цінних ресурсів, тож добре, що я все ж таки сюди пішов. Після того, як мені вдалося зачистити всю електростанцію, я почав її відновлення. Після чого одразу ж відправився у місто на пошуки ресурсів, які допоможуть мені прожити якомога довше. На ранок 39-го дня моя база ставала більш захищена. Мені вдалося поставити декілька турелей, які захищають мене вночі від зомбі, також пастки з колючого дроту, а саме головне, що у мене тепер є станція, яка потроху відновлює моє здоров'я. Але цього ще недостатньо для того, щоб прожити тут більше 100 днів, тож мені доведеться знову відправлятися у місто на пошуки ресурсів. На жаль, цього разу мені не вдалося знайти щось дуже цінне, тож треба повертатися додому, бо вже скоро настане ніч. А разом із нею прийде дуже багато зомбі. Тож мені треба закинути ще метал до верстака і скрафтити декілька турелей, щоб краще захищали мою базу. Не встиг я поставити останню турель, як вже на мене почали нападати зомбі. І цього разу прийшло дуже багато мутованих зомбі, які наносять дуже багато шкоди. Але добре, що в мене є пастки з колючого дроту, які заважають їм швидко потрапити на мою базу. А ще й почався цей дощ і блискавка. Тепер стає ще складнішим, але я впевнений, що цю ніч ми також переживемо. Ранок 50-го дня, і зараз мені треба полагодити всі свої пастки проти зомбі, тому що сьогодні вночі буде кровавий місяць, а це означає, що зомбі будуть дуже і дуже голодними. А також сьогодні знову прилетів літак і скинув вантаж у місто. Тож зараз я дуже сподіваюся, що встигну дістатися до цього вантажа і забрати все, що там знаходиться. Підійшовши ближче, я помітив, що тут навіть декілька таких ящиків, але мені забрати хоча б одного. Тут виявилося дуже багато токсичних зомбі, це й не дивно, тому що тут у нас знаходиться отруєна зона. У мене, звісно, є протигаз, але він зараз мене не врятує, тому що тут є і підривні, і вогняні зомбі, а також ось такі великі, які наносять дуже багато шкоди. Добре, що у мене вистачає патронів, бо з такою купою зомбі справитися не так вже й просто. Особливо з тими, які підриваються, треба бути дуже-дуже обережними. Все, нарешті з усіма зомбі покінчено, і я тепер можу відкрити цей ящик. Нарешті, тут попалася броня, мені її дуже сильно не вистачало, тим більше, що сьогодні буде кровавий місяць і там буде дуже багато мутованих зомбі. А такого я навіть не очікував побачити, тепер з'явилися зомбі-велетні. Мені треба швидко повертатися до бази, тому що вони можуть зруйнувати все там, і на цьому моє виживання закінчиться. Не дивлячись на те, що на моїй базі стоїть досить багато турелей, а також пасток із колючим дротом, все це не дуже допомагає справлятися з такою купою зомбі. Кожна ніч приносить їх ще більше і більше. Це означає, що після того, як я виживу цю ніч, мені доведеться будувати паркан і сподіватися, що він буде затримувати їх набагато краще, ніж ці пастки з колючим дротом. Але більш за все мене хвилює ось цей велетень, який вже йде на мою базу. Навіть не дивлячись на те, що в мене є досить сильна зброя, вона не дуже справляється з ним, особливо з тим, які атаки він проводить. Тож добре, що в мене є база, яка потроху відновлює моє здоров'я. Але все ж таки мені вдалося пережити цю ніч і перемогти всіх зомбі. Але перед тим, як відправлятися у місто та збирати метал для будівництва паркану, треба відремонтувати усі захисні споруди, які майже знищили зомбі. Також сьогодні прийшов продавець, але, на жаль, у нього немає потрібних мені предметів. Перед тим, як будувати паркан, я, мабуть, поставлю декілька турелей, які знищили зомбі. Поки не настала ніч, нам треба мати якомога більше захисту. А ось тепер можна і приступати до будівництва паркану. Поки що нехай стоїть такий, але якщо він не буде добре захищати, мабуть, доведеться будувати електричний паркан.
Настав 68-й день, і я хотів вже відправлятися на електростанцію, але помітив літак, який знову скинув вантаж. Тож я вирішив спочатку подивитися, що цінного та цікавого можна буде там знайти. Але якщо б я знав, що біля цього вантажу буде так багато дуже сильних та мутованих зомбі, я, мабуть, би краще сюди не йшов, тому що їх тут було дійсно дуже і дуже багато. На жаль, за цей день мені не вдалося перемогти всіх зомбі, які знаходилися біля вантажа, який скинув літак, тож мені довелося повертатися додому, і його, мабуть, буду забирати вже тоді, коли настане новий день. Переживши ще одну кроваву ніч, першим, що я взявся робити, це знову ремонтувати всі структурні елементи своєї бази, захисні споруди, а також стіни. Цього разу стіни постраждали дуже і дуже сильно. Ну і звісно, що треба буде також відремонтувати турелі. Ремонт бази зайняв майже половину дня, і тепер треба поспішати, щоб все ж таки дістатися до того вантажу, який скинув літак минулого дня. І все це треба робити досить обережно, тому що в місті з'явилося ще більше зомбі. Але добре, що ми все ж таки перемогли всіх зомбі, які захищали цей вантаж, і тепер можемо забрати звідси ресурси. Нарешті у нас з'явилася дійсно дуже потужна зброя. Мені вдалося повернутися до бази до того, як настане ніч, але все ж таки зомбі вже почали руйнувати турелі, і довелося ставити їх знову. Добре, що у нас є ось ця потужна зброя, яку ми знайшли у вантажі літака, бо з нею набагато простіше з ними вправлятися. Не дивлячись на те, що вона перезаряджається досить повільно, в ній вистачає потужності, щоб перемагати такий великий натовп зомбі. І не дивлячись на те, що було дуже багато зомбі, мені все ж таки вдалося пережити і цю ніч також. Але знову довелося ремонтувати захисні споруди та стіни моєї бази від сьогоднішньої нічної атаки. Відправившись у місто на пошуки металу для того, щоб скрафтити патрони для кулемету, я помітив на мапі, що з'явився якийсь символ таємного чоловіка, і вирішив його знайти. Але пошуки були не такі вже і вдалі, тому що я не відразу міг зрозуміти, де саме він знаходиться, а зомбі чекали мене на кожному кроці. Та зрештою, я все ж таки зміг його знайти, він знаходився в цьому ресторанчику. Цікаво, що це за поліцейський такий? Підійшовши ближче, я побачив, що йому треба віддати револьвер, але в мене не було запасного, і я спочатку не знав, що мені робити. А потім вирішив, що віддам йому револьвер та подивлюся, що з цього буде. Після того, як я віддав йому револьвер, він мені нічого натомість не дав, але через якусь секунду просто зник. Але тільки підходячи до своєї бази, я помітив, що цей поліцейський телепортувався до мене і тепер буде захищати базу разом зі мною. І коли настала ніч, він дійсно став захищати разом зі мною мою базу. І не дивлячись на те, що в його руках був мій револьвер, він з нього стріляв набагато краще, ніж я, тому що від його куль зомбі падали набагато швидше. А також продавець, який приходив до мене вдень, залишився на ніч і теж допомагав захищати базу від цих зомбі. Такою дружною компанією ми досить швидко впоралися та пережили ще одну ніч. Шкода лише, що цей поліцейський не може відновлювати своє життя на моїй станції здоров'я. День 92-й, і мені доводиться ставити нові стіни, тому що старі стіни зомбі дуже швидко зруйнували. І замість того, щоб відправлятися на останню електростанцію, мені доводиться знову збирати метал, тому що мені його дуже не вистачає для крафту патронів. Цього разу ніч не стає фіолетовою, і це мене трохи збентежило, бо такого я ще тут не бачив, тож треба швидко повертатися на базу. Дуже сподіваюся, що всі стіни, які я поставив, мене захистять, і цю ніч я також зможу пережити. Не дивлячись на те, що цієї ночі прийшло ще більше зомбі, ми з поліцейським врешті-решт змогли їх перемогти та пережити ще одну ніч. Хоча в один із моментів мені здавалося, що все може закінчитися досить печально, але врешті-решт ми пережили цю ніч.
А ось коли настала кровава ніч на 104-й день, я, якщо чесно, думав, що на цьому моє виживання закінчиться, тому що прийшло дуже і дуже багато зомбі. Цієї ночі навіть не витримав мій поліцейський і, на жаль, не зміг повністю захищати мене від цих зомбі. Проте мені вистачило патронів, а також здоров'я для того, щоб пережити цю ніч і відстрілятися від усіх зомбі, що прийшли до мене. Коли настав ранок, я видихнув з полегшенням, тому що нарешті цей кошмар закінчився і всі зомбі були переможені. Але від моєї бази майже нічого не лишилося. А також треба було вилікувати поліцейського, який, на жаль, не пережив цієї ночі. Розуміючи, що мені потрібні патрони або ж метал для того, щоб їх крафтити, я разом із поліцейським відправився у місто. Розуміючи, що наступна ніч буде іще складнішою, я дуже сподівався, що мені пощастить і я знайду іще якусь кращу зброю. Але, на жаль, із всього цінного, що я знайшов, був лише метал, тож тепер мені треба буде скрафтити патрони самому. Ну а також треба крафтити турельки, тому що всі їх знищили зомбі. І я не встиг відремонтувати стіни, коли був день, а ось наш генератор повністю був знищений. Зрозумівши, що моя база майже з двох боків не захищена парканом, я вже зрозумів, що цієї ночі просто не переживу, бо тут зомбі дуже багато. І коли вони знищили останню турельку, то почався якийсь жах. Ці берсерки накинулися на мене і, на жаль, я не зміг пережити 110-ту ніч. Ось таке воно непросте виживання у світі апокаліпсису Roblox. Ну а ви, друзі, напишіть в коментарях, чи грали ви у цю гру та скільки ночей змогли тут протриматися. А я з вами не прощаюся. Побачимося у наступному відео.